7 картин завбільшки з бікборду виконані у авторській техніці, розмальовані змішаними фарбами. У виставковому центрі «Артшик» відбулось відкриття першої виставки художника Дениса Дитинюка. Техніка заключається в чому? Ізначально це був банер, який ложився на пол. І просто, коли я тренувався на скоростному рисуванні, туди капала краска других робіт, і я її сложив в один момент і забросив на місяць. А потом вижу у себя в мастерской баннер лежит. Открыл его, разодрал эту краску, и вывод, вот моя первая работа, это стена называется. И появилось такие вот красивое пятно сначала, и потом я уже здесь видел для себя образы. Мистецтвознавці називають роботи Дениса інтелектуальним мистецтвом, адже дивлячись на картину, налаштовуєшся на роздуми. Це мистецтво сучасне, сучасне осмислення. Як кажуть, не обов'язково знати форму, вміти форму, а обов'язково знати суть. Викласти ось ту зернину, яку ти хочеш саме передати. Серія картин називається «Не ізнутрі», посвящена жінкам, їх переживанням, якоїсь рутинної житті, другими такими негативными явлениями, потому что мы знаем только хорошую там сторону женщин, все рисуют их там прекрасных дам других эпох, ну, то есть, но не показывают внутренние переживания, мужчины тоже переживают, но женщины в большей степени. Денис Дитинюк родом із Олександрії, Кіровоградської області. Навчався у Дніпропетровському театрально-художньому коледжі та Харківській академії дизайну та мистецтв. Весь цей час мріяв стати справжнім художником та присвятити себе творчості. Он 12 лет учился изобразительному искусству, он этим живет, у него творческие идеи, он хочет как-то себя проявлять, реализовывать, а нет такой возможности. Сначала он вдохновил, поддержал, и пошла я на «Украина имеет талант», на следующий год пошел он. У 2012 році Денис Дитинюк став суперфіналістом шоу «Україна має талант». Відтоді він улюбленець публіки, шоумен. Глядачам до подоби те, що за лічені секунди митець здатен створити ексклюзивний портрет. Художник створює власну команду «Madden's Art», яка популяризує швидке малювання під час танцю. Маляри, що танцюють із виступами, побували вже у різних куточках світу – США, Німеччині, Італії, Швейцарії, Індії, Азербайджані, Казахстані, Нігерії, Саудівській Аравії та Єгипті. Біля полотен Дениса Дитинюка варто зупинитися, адже з першого погляду картину розгледіти не вдасться. Чим більше ви дивитесь, тим більше ви бачите. Креативний художник не просто малює, він перетворює свою роботу на шоу, чим вражає глядачів. Цього разу йому допомагав розважати публіку ілюзіоніст Артем Тихевич, переможець шоу «Феномен». Прийшов підтримати свого кращого друга на його першій виставці, і у нас на самом деле багато общого, схожі якісь іскусства, тому що він творить свои шедевры, не побоюсь этого слова, с помощью какого-то волшебства. Ну, собственно, волшебством я и занимаюсь. Моя задача сегодня сделать так, чтобы людям было интересно, весело, провести интерактив с людьми, сделать так, чтобы люди поверили в чудо. Where are you?